Ну, я закінчила школу, прийшла мама з Марія Івана і Василь Андрійович, і вони кажуть, хочеш в мене жити, Павло? Я кажу, да, я хочу, ну. Мар'яна розповідає про свою першу зустріч з мамою та татом. Хоча і не рідні, але за 6 років життя разом для дівчини вони стали дуже близькими. З інтернату в новий будинок Мар'яна змогла переїхати лише після повноліття. Зі старого дому забрала невеличку сумку з речами. Тепер тішиться, має повну шафу одягу. Ну, я приїхала, у мене взагалі шарфа не було дівоча. Тепер, слава Богу, маю 1, 2, 3, 4. Таких, як Мар'яна, у родині Луцьо ще 9. А з 2003 року, відколи подружжя почало брати на виховання дітей з інтернатів, в самостійне життя пішли 57 дівчат. 12 вже вийшли заміж та мають власних діток. Марія Іванівна – мама і берегиня родини. 20 років пропрацювала акушером. Жінку завжди цікавила доля дітей, яких батьки залишають в інтернатах. Подружжя часто навідувалось у дитбудинки, проводили там багато часу. Та одного дня зрозуміли – хочуть забирати дітей звідти. Якось так на серце лягло, що треба шукати вихід для них якийсь. Тому що вони після інтернату попадають на вулицю, а на вулиці знаєте, яке життя. І хто у тюрму попадає, хто куди. Кожна дівчина прийшла до родини з комплексами, страхами та образою на навколишній світ. Щоб змінити це та навчити жити знову дорослих дівчат, подружжя навіть навчалося в університеті курсу психології. Згадують, через брак досвіду найважче було працювати з першими 3 донечками. В сім'ях ми, батьки, вкладаємо в своїх дітей з народження певні принципи, певні порядки, навичок різних вчимо. А їх, ну, якби вчили, але це все було все разом, по дзвіночку їсти, по дзвіночку спати, по дзвіночку вставати. Ну, а тут у нас трошки по-іншому, ну, як у звичайній сім'ї. Як у звичайній сім'ї дівчата мають домашні обов'язки. Одні прибирають, другі готують, а треті доглядають город та худобу. Справами міняються щотижня, щоб усі змогли навчитися різного. Найбільше любить доглядати за худобою Лаура. Сімейство має 5 корів, 7 кіз, 8 поросят, 10 курей, індиків та кроликів. Починаючи з 5 годин ранку і до 7 годин рана, так, ну, кормим, поїм, прибираєм. Це мені подобається, і я це роблю залюбки. Родина розводить бджіл, має велике поле. У теплиці вирощують різну зелень, а на грядочках посаджені овочі та ягоди. Чеснок посадили, там ріпа посаджена, буряк посаджений. Доглядають хто? Доглядаємо ми, а потім дівчатка приходять з роботи, присідняються, та, і ми дружно це працюємо. Анжела про своє минуле згадує зі смутком. Тепер щаслива, бо живе у хорошій родині та має власну. Разом з чоловіком проживає у цьому ж будинку. Ну, в інтернеті досить я себе відчувала, що я відкинута. Ну, що я нікому не потрібна була. Приходячи сюди, я побачила зовсім інакше. Ну, це як інакше вже світ. Бачу, які дівчатка люб'язно мене приймали, показували мені огород, показували мені худобу. Це все, я кажу, ну, з мрії збулися, я щаслива. Усі дівчата розвиваються різносторонньо, ходять на курси англійської. Оксана знає навіть італійську та була по програмі обміну в Італії. Мар'яна – хендмейд-майстриня, робить різні сережки, браслети на продаж. Усі разом люблять провести час на задньому подвір'ї, попекти картоплі салом чи просто пограти у волейбол. Утримувати таку велику родину, звичайно, складно, тому дівчат вчать економити та заощаджувати. Час від часу різні організації допомагають з одягом, надають дівчатам медичну допомогу. Місцева влада не допомагає. Василь і досі сплачує сільській раді за оренду землі під будинком, який допоміг придбати благодійник-американець. Попереду у родини ще багато планів та мрій. Наприклад, відкрити кондитерську та швейний цех, аби якомога більше дітей з інтернату змогли знайти роботу. Та ще оформити будинок сімейного типу, щоб брати на виховання малюків. Ми не можемо зупинити цей процес, тому що одні приходять, другі входять. А до якого часу будемо це робити? Тільки Бог дасть здоров'я. І поки будемо мати силу і терпіння до всього.